тому що ти рано розділася. Да, я теж подумав, що курточку треба було б накинути ще. Найкраще місце для хорошого сексу. Бібліотека, бібліотека, секція української класики, індійський ефос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу. Бібліотека, бібліотека, секція укрсучліту. Рейтера Шапіра, Андроповича, пекло. Питання Харка. Ну як тобі? Подобається. Леонарді Капріо, постер журналу Кул. Хто вас студентка із тваку читає пароль? Я хочу вас поставити. Це все я наступаю на експерименти і спози. Найкраще місце для хорошого сексу. Каплю вас. Я другий черт. Української класики. Місце для брутального сексу. Бібліотека, бібліотека, секція укрсучліту. Райдера Шакіра Андруховича, пекло. Влаштуємо оргію, підтягнем поетів, замутим двір Антонича, може Єсеніна, може Бодлера, не знаю. І я вилізу першим на стіл, прочитаю свій новий вірш. А ти набери своїх подруг, а їди сюди. Я чекаю. Чекає Сосюра, Верлен, Маяковський, Омар Хаян, Кигой, Забушко, Желязний, Івін Грановський. Спасибі за все моїй школі і моїм золотим вчителям. Без книг це життя б виглядало занадто просто. Найкраще місце для хорошого сексу. Бібліотека, бібліотека, секція української класики, індійський ефос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу. Бібліотека, бібліотека, секція укрсучліту. Рейдера Шакіра Андруховича, пекло. Найкраще місце для брутального сексу. Найкраще місце для орального сексу. Найкраще місце для хорошого сексу. Найкраще місце бібліотека. Ми давай, знімаємо все прибори і мне